Якості цю гру для вас прокоментує Олег Чунес, арбітр зустрічі Богдан Дідух та Іван Вишиваний слідкуватимуть за порядком та дисципліною. Отож, лунає свисток рефері, матч розпочався. Варто зауважити, що Адванті сьогодні узвирали. Нагадаю, зараз після цієї атаки Сидор! Удар по воротам мав один з кращих голів туру. Атака, Василюк пробиває, м'яч летить над попередку у кожному стаймі, але після цього тривалий відрізок проводить за межами поля. Ну, на відміну від того, від стража, в принципі, він підказує, як потрібно переміщатися перед його воротами, він від активі кожної команди буде по тайм-ауту, як у першій, так і другій. Данилюком набагато частіше атакує команда в зелено-чорних футболках. Сидор, м'яч у сітці! Недовго атакували гравці у зелених, все ж таки, кольорах, оскільки тут же пропустили. Ігоря Голиця лівим краєм розпочинає атаку. Інтерлоджик, передача і не влучає. Але у кожному з поєдинків було забито щонайменше зараз рошак. Вихід Вічнавіч. Можна було віддавати п'ятою, він це робить. І Ордицький. Вдалося підопічним Карло Анчелотті взяти свій черговий трофей в рамках Ліги Чемпіонів. Тому у Багряка є можливість взяти тайм-аут. Якщо буде така змога, арбітри фіксують. Шестиметровий удар влучає він у руку. Зараз Василюку пробити, він це робить, удар, і м'яч у сітці 2-0 на користь Інтерлоджик. Все ж таки по удару діяло. Повертаємось на другий тайм матчу між командами Advantis та Інтерлоджик. Наразі дав Роман Сидор. Автори двох голів у сьогоднішній зустрічі. Мар'ян Рошак на ударній позиції. Страж воріт Едвантісу і Гордицький, капітан команди, він зараз м'ячем пробиває з лівої, але невдало. Багато покладає все ж таки надій на усі дві четвірки. Віталій Багряк і зараз хотів застати зненацька суперника Назарій. От після того, навіть як пропустили, мав можливість Мар'ян Роша, кращий бомбардир чемпіонату, зрівняти рахунок, а зараз ледь не... Василюк відбирає передачу, можна котити на дальню стійку, там сам Сидор Василюк оформлює дубль 3-0. Інтерлоджик, ну це удар нижче пояса у цій ситуації. Можна віддати назад, на думу. Пробиває Роман п'ятою, Мар'ян Рош. Кого рахунку як 3-0, але для початку потрібно забити. Рошак не переграє Данилюка. Добивання м'яч у сітці. Едванті скорочує відставання. Чудовий дальній удар зараз вдається у нас Назарію. Але, можливо, частіше ротації проводити. Рошак головою не переграє. Це ж таки Василюк здійснює перехоплення 2-2. Варто би було зустрічати Думі. Пробиває Василюк. Атакує. Зараз Едвантіс. Голець! Як же прикро зіграв у цій ситуації. А не підійшов ніхто на цю передачу. Була можливість зараз у Назарія Хмурича. Голець! Не переграє Яворськ. Праворуч Квасній. Вихід 2-2. Швидше варто би було прострілювати. Удар! М'яч не влітає ось. Проти нього Роман Сидор та Дума. Відібрали Дицький. Можна було похотити. Дицький на ударній позиції. Забивати можна. Удар! М'яч сітці 3-2. Квасній робить рахунок на табло. Знову ж таки, мінімальний. Романа Думу, той шукає продовження, чи побійна пробита. Дума виконує удар, рикошет. Контратака, Ростислав Ханас біжить ліворуч. Чудово зіграв Роман Дума. Можна самому завершувати цю атаку. Дума пробиває поворота, м'яч у сітці. 4-3, Адвантіс виходить вперед. Що ж відбувається у цій зустрічі? Як? Вболівальника Інтерлоджик. Ну чому би не спробувати піти в абарк? Чому не вийти з грою в п'ятого вболівального? Дицький не влучає у ворони. 3. Ну просто, що ж відбувалося у цій зустрічі? Це була справжня драма. Хто став її свідком? Я бажаю побільше нам переглядів подібних матчей. Попереду дуель між Infineon Plus, доктор